Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. Міра запобіжного заходу для підозрюваного у вбивстві 27-річної тернополянки Андрія Горбатюка – тримання під вартою. Застави не призначили, повідомив суддя Тернопільського міськрайонного суду Віктор Дзюбич. Підозрюваного затримали вчора у Львові. Майже добу правоохоронці встановлювали місце перебування підозрюваного. Про це новинам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Сьогодні також мав відбутися слідчий експеримент в квартирі вбитої 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької, але його перенесли. Коли проведуть, речник Нацполіції області Сергій Крета не повідомляє, каже, це таємниця слідства. Наші кореспонденти поспілкувалися з дідусем вбитої Анатолієм Невожаєм. Декілька разів було, не один раз, неділя, чи через два дні, чи через скільки, він ото де, а потім пазурами дер по дверях, то все, вона не відкривала. Йому би самому ніяк не відкрила б. Чоловік говорив, що сати виходить, а він під дверима ночує. То я йому сказав, говорю, а чого ж ти не взяв його, вивів, бо чоловік накачаний. А він говорить, якось було не то. Говорив, вигнав і все. Чоловік Тетяни Руслан Подвашецький та її подруга Ірина Байдюк поки говорити з кореспондентами не хочуть, щоб не завадити слідству. Також наші кореспонденти телефонували до матері підозрюваного хлопця Наталії Гринчук. Вона сказала, що не буде нічого коментувати, допоки тривають слідчі дії. Тіло вбитої тернополянки знайшли вранці 16 квітня у власному помешканні на вулиці Леся Курбаса. На тілі дівчини судово-медичний експерт виявив декілька ножових поранень. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Стаття передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. тисяч бюлетенів привезли сьогодні до Тернопільської окружної виборчої комісії номер 163, повідомила голова окружної виборчої комісії Наталя Пікіна. З Києва ці документи передали члени Центральної виборчої комісії, привезли їх працівники Державної служби спецзв'язку. О 9-й годині розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. Участь взяли 11 із 16 членів комісії. На порядку денному у нас сьогодні є такі питання. Перше – затвердження кандидатури техпрацівника Галамая Олега Мироновича. Друге питання – розгляд подань на заміни членів ДВК. Третє питання – отримання бюлетнів від спецзв'язку і розміщення їх на території Березіля. І четверте питання – різне. Технічним працівником, який допомагатиме під час передачі і прийому бюлетенів, призначили Олега Галамая. Дев'ята 15 до окружної виборчої комісії номер 163 привезли бюлетені. Упаковки з бюлетенями членам окружної виборчої комісії видають працівники Державної служби спецзв'язку. Бюлетені в коробках прийнялися комісією. І, як бачите, там в кінці коридора працівники поліції, які відповідальні за збереження. Ми отримали їх коробками і ми їх розклали зараз згідно номерів дільниць. Для того, щоб в першу чергу перевірити загальну кількість повідомостей, а потім кількість по кожній дільниці, щоб не було помилки. 888, 360. Чи є усі упаковки з бюлетенями, перевіряє технічний працівник Олег Галамай. Інформацію про це записує член окружної виборчої комісії номер 163 Андрій Романський. Далі упаковки з бюлетенями заносять до кімнати, де вони зберігатимуться до видачі представникам 85 дільничних виборчих комісій. За процесом передачі і прийому документів для голосування спостерігав представник кандидата у президенти Петра Порошенка Ростислав Небельський. Я сьогодні звернувся з поданнями про заміну членів дільничної виборчої комісії, оскільки водночас відбувалося приймання бюлетенів і протоколів, то я взяв участь в цій процедурі для того, щоб пересвідчитися в її довершеності юридичній. Власне, порушення, яке не було. Представника іншого кандидата у президенти Володимира Зеленського не було. Члени окружної виборчої комісії разом з працівниками служби спецзв'язку підписали відомості, якими підтвердили передачу і прийом документів для голосування. Після того двері кімнати, де зберігаються бюлетені, опечатали. Історія. Ми перерахували всю кількість, все зійшлося по протоколах.
які нам надавав спецзв'язок. В руках у мене протокол для прийняття окружної виборчої комісії виборчих бюлетенів з виборів президента України від Центральної виборчої комісії. Ось написана зазначена кількість 174 528. Далі в мене є ще акт приймання передачі бланків протоколів, тому що ми видаємо відразу на кожну дільницю протоколи для окружної для комісії, які будуть, в яких будуть зазначені підрахунок голосів. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. Завтра о 9-й годині члени окружної виборчої комісії номер 163 сортуватимуть упаковки з бюлетенями по 85 дільницях. З 11-ї години розпочнуть видавати їх представникам дільничних виборчих комісій. Також видаватимуть канцтовари на дільниці для проведення голосування, розповіла Наталія Пікіна. Сьогодні виборчі бюлетені отримав Зборівський 165-й округ, решта окружних виборчих комісій області, а саме 164-та з центром у Збаражі, 166-та в Теребовлі і 167-та в Чорткові отримали бюлетені вчора. Другий тур виборів президента України відбудеться в неділю 21 квітня. У виборчих бюлетенях двоє кандидатів – Володимир Зеленський і Петро Порошенко. На театральному майдані студенти Тернопільського медичного університету вчили надавати першу медичну допомогу і вимірювали артеріальний тиск усім охочим. Лікарі обласного центру здоров'я визначали рівень цукру в крові та надавали медичні консультації. І студенти технічного коледжу долучилися до збору коштів на лікування одиноких людей похилого віку, учасників АТО і онкохворих дітей. Ці заходи відбувалися під час акції «Квітка добра і милосердя», організованої Товариством Червоного Хреста, повідомила голова цієї організації Тетяна Лех. За її словами, долучилися до акції 40 осіб. Минулого року 3 тисячі гривень були використані для надання допомоги одиноким людям похилого віку. Позаминулого року це було 3 тисячі гривень, також це була надана допомога тим пораненим в зоні АТО. Ще позаминулого року це було 5 тисяч гривень. 5 і тоді 7 тисяч гривень. Це були кошти, які ми збирали для хворих на туберкульоз діток. Ми закупляли вітаміни і також хворих на онкологію діток. Ми також закупляли препарати, які необхідні в гематологічне відділення. У Тернополі акцію проводять шостий рік поспіль. За цей час зібрали майже 20 тисяч гривень. Скільки грошей пожертвували тернополяни під час нинішньої акції, порахувати ще не встигли, повідомила голова міської організації Товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. Більше про це шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль, а також дивіться у наступному інформаційному випуску. Сьогодні 15 пенсіонерів і людей з інвалідністю прибирали у парку здоров'я в Тернополі. Це тернополяни, якими опікується територіальний центр соціального обслуговування населення. Акцію «Трудотерапія» організували працівники цього центру. Тарас Бурак розповість більше. Пенсіонерка Мирослава Чоботарьова до акції «Трудотерапія» долучається втретє. Вийшли в парк. По-перше, зробити чистоту трошки і подихати свіжим повітрям. Чистота в першу чергу, ну і багато залежить від наших людей, які мали б дотримуватися тої чистоти, але тут і так непогано. Пенсіонер Євген Пижук каже, на таких заходах шукає спілкування. На старшому віці бракує чого? Спілкування. І я із-за того ходжу, що задоволений, коли то ми пішли, позвонили мені, розказували різні анекдоти такі, ну, різні, хто прислів'я, з життя анекдоти, які були. Так що, розумієте, це досить потрібно нашому віці. Ну, там любу тему і на політичну, і все, але лишили закрити, щоб не портити настрій, на природі подихати свіжим воздухом, зробити корисну справу. Соціальний працівник територіального центру соціального обслуговування населення Світлана Провальнюк розповідає, акцію з прибирання парків для пенсіонерів і осіб з інвалідністю проводять втретє. Це проводиться для того, щоб викинути їх з якоїсь депресії, щоб вони не сиділи вдома в чотирьох стінах, більше спілкувалися, побули на свіжому повітрі і зробили місто чистішим. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Прибирали у парку впродовж 2 годин, зібрали 70-літрових мішків сміття, повідомила соціальний працівник Світлана Провальнюк. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 19-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Побачимось!